У Києві подорожчає проїзд в загальному транспорті з 15 липня. Метро буде коштувати 5 гривень за поїздку. В трамваях і тролейбусах – 4 гривні. Відповідне рішення столичної влади опубліковано в муніципальній пресі. Раніше чиновники вже пояснювали причини підвищення тарифів. За їхніми словами, це зростання цін на пальне, електроенергію, запчастини та збільшення мінімальної зарплатні.